Верховна Рада все ж підтримала легалізацію грального бізнесу в Україні у першому читанні. Ще у грудні заклади із азартними іграми, замасковані під державні лотереї, закривали. Відтепер же їх можуть дозволити у готелях, котрі мають від 3 зірок. Подробиці азартної легалізації далі. Місяць тому за цими дверима збиралось чимало охочих зірвати джекпот. Втім, Кабмін вирішив, що досить. І зараз ні вивісок, а ніяких згадок про те, що тут грали в азартні ігри, немає. Про закриття грального бізнесу, замаскованого під державні лотереї, президент України оголосив ще у грудні. Одразу після того, як Верховна Рада не ухвалила законопроєкт про легалізацію азартних ігор. Вчора Верховна Рада провалила ухвалення закону про легалізацію грального бізнесу. Ми знаємо, хто за цим стоїть. Не хочете грати за прозорими правилами? Не хочете працювати цивілізовано і платити в бюджет? Що ж, давайте по-іншому. Від сьогодні негайно закриваємо всі гральні зали. І вже за добу, зокрема, на Сумщині закрили понад 200 азартних закладів. Усі вивіски з приміщень познімали або ж заклеїли чорним поліетиленом. Таких приміщень по місту було чимало. Думки сумчан з цього приводу неоднозначні. Должні щось проголосувати все законодавчим. Полі повинно працювати. Думаю, що не треба зовсім. Чому? Ну, тому що залежність. Тому що це зло, це залежність. Особливо люди, у молодих людей. Люди в борги влазять, програють гроші. І пенсії, і зарплати. Хай дозволяють, я від цього грати на них не почну. 16 січня Верховна Рада знову повернулась до розгляду питання легалізації азартних ігор. Із другого разу законопроект все ж підтримали у першому читанні. Усього «за» проголосувало 260 депутатів. На червону кнопку натиснули 108. Усі представники партії «Слуга народу» від Сумщини підтримали легалізацію азартних ігор. Серед них Тетяна Рябуха, Ігор Васильєв, Максим Гузенко та Микола Задорожній. Не підтримав законопроект Ігор Молоток. А Андрій Деркач взагалі не голосував. Ігор Молоток пояснив, чому проголосував проти. Я рідко голосую червоною, але тут я голосував червоною, бо для мене настільки це було важливо, бо скільки людей скаржаться на лудоманію, скільки постраждалих і їх сім'ї, залежних від лудоманії, оточення. Тобто це, скажімо так, велика проблема, і не тільки вона велика проблема на Сумщині, майже по всій Україні. Якщо ж у цей документ не внесуть зміни і підтримають його у другому читанні, то гральний бізнес у таких окремих будівлях відновлювати не збираються. Втім, любителі азарту зможуть задовольнити свої потреби у готелях. Якщо за документ проголосують, то в готелях від 3 зірок зможуть з'явитися гральні автомати, а у 5-зіркових можна буде відкрити казино. Тетяна Корнієнко, Ігор Криворучко, новини СТС.